Життя доволі цікава штука. Один день ви можете бути на коні, а в інший просто обличчям вляпатися в багнюку. І це стосується не лише людей, але й міст, країн, а також окремих штатів. Скажімо, зараз найбагатший штат Америки, Каліфорнія, переживає справжню кризу. Люди звідти втікають, і як ви думаєте, куди вони їдуть в першу чергу? Відповідь – в Остін, Техас. Саме тут, де зараз ми з вами разом перебуваємо. Чому саме сюди? Давайте розбиратися у цьому відео. Мене звати Оризуб, і зараз я подорожую Америкою на кемпері разом зі своєю дружиною Мартусією. Ми почали нашу подорож у Флориді і тримаємо курс аж у Лос-Анджелес. І на даний момент безпосередньо перебуваємо, друзі, у столиці Техасу, місті Остін. Фактично, це є майже середина нашого шляху. По дорозі ми завжди знімаємо різноманітні відео для того, аби показати вам, як виглядає справжня Америка, про яку ви могли раніше навіть і не чути. Ну, принаймні, так, крізь призму нашої мандрівки. Швидше за все, у вас уже є певні асоціації про Техас. Це корови, це ковбої, знаєте, це барбекю, це величезні авто і розлогі площі. Але, мабуть, не всі знають, що Техас перетворюється в технологічну столицю Америки. А то навіть, може, і цілого світу. І, зокрема, епіцентр всієї цієї двіжухи знаходиться у місті Остін, власне тут, де я зараз перебуваю. Внаслідок пандемії, а також декількох інших супутніх факторів, Каліфорнія зараз переживає колосальну економічну та суспільну кризу. Багато людей виїжджають з того штату, хоча за попередні десятиліття це було справжнім омріяним місцем на землі. Про те, чому так відбувається. Аби краще зрозуміти цю ситуацію, я вам рекомендую подивитися відео мого колеги Діми Малєєва, де він в деталях пояснює 10 причин, чому люди втікають з Каліфорнії. І постає питання, а куди ж мені їхати? І, власне, першим місцем, куди звертають увагу потенційні емігранти з Каліфорнії, є ось це місто Остін, Техас. Для початку давайте прогуляємося вуличками цього невеличкого за мірками Сполучених Штатів Америки міста з населенням майже 1 мільйон людей. До вашого відома, Остін є столицею Техасу. І, власне, в столиці кожного штату в Америці знаходиться Капітолій. Це важлива споруда, в якій перебуває губернатор, а також законодавча влада, котра складається з двох палат. Палати представників нижньої, а також сенату верхньої. Особливістю Сполучених Штатів є те, що в тій чи іншій мірі кожен окремий штат має доволі широку свою власну юрисдикцію. І тим самим може приймати ті чи інші внутрішні закони та правила. Звичайно, що деякі з них треба узгоджувати з федеральним урядом. От, наприклад, ми подорожуємо зараз Америкою, і я бачу, що у Флориді економіка повністю працює, на вулиці є дуже багато людей, і навіть не скажеш, що у світі зараз є якась пандемія. Натомість є штати, які повністю законсервовані, такі, наприклад, як Каліфорнія, куди ми прямуємо в межах цієї мандрівки. Ну, а, наприклад, ось тут, в Техасі, я б сказав, це є 50-50. Також додам, що Техас є дуже-дуже унікальним штатом. Адже свого часу це була незалежна країна. Зокрема, мова йде про 30-ті та 40-ві роки 19-го століття. Акурат після того, як вони вибороли власну незалежність від, на той момент, новоутвореної
Мексиканської республіки, яка у свою чергу отримала незалежність від Іспанської імперії. Згодом, після так отриманої незалежності, Техас, в принципі, міг би повністю функціонувати як окрема країна. Але вони вирішили приєднатися до прогресуючих і агресивно настроєних на розширення своїх територій Сполучених Штатів Америки. І навіть зараз, вже понад як 150 років після об'єднання з США, Техас можна певним чином вважати такою, знаєте, країною в країні. Після Остіну ми будемо їхати вже в місцевість поза межами великих міст, що є, власне, цією колискою техаської цивілізації. Тому я прибережу історії так і розповіді про Техас сенсу стрікто для того окремого епізоду, який буде йти наступним. А наразі ми концентруємося безпосередньо на Остіні. Капітолій позаді мене є своєрідною кульмінацією центральної частини Остіну. А в цю сторону починається вже історична його частина. Насправді тут залишилось зовсім небагато ось таких будинків у стилі Дикого Заходу. А вся річ у тому, що Остін перетворюється у справжній IT-технологічний центр не лише Америки, але й цілого світу. На даний момент тут фіксується найбільший приплив населення у всіх Сполучених Штатах. І, звичайно, що це відбувається на навколишній архітектурі. Практично щомісяця в даунтауні виростають нові вежі, постійно ведеться активне будівництво, і скайлайн, тобто лінія міста, постійно змінюється. Тут все гуде, гримить, шумить. Таке враження, що ти на величезному будівельному майданчику. Такий економічний клімат, звичайно, що притягує до себе багато різних компаній. Серед них і справжні лідери технологічного світу. Наприклад, Tesla зараз будує неподалік Остіну колосальний новий завод, який стане однією з найбільших інвестицій в історії Техасу. Також буквально декілька місяців тому сюди перенесли свої headquarters компанія Oracle, яка є одним із світових лідерів на софтверному ринку. Ну і загалом багато-багато технологічних компаній переїжджають з Каліфорнії в Остін. У вас може виникнути питання, а чим же ж Остін так приваблює стільки людей? Ну, перш за все, тут значно дешевша нерухомість, ніж в багатьох інших штатах, а відповідно і оренда. Також тут є доволі багато площі, так, якої ще не є забудованої, і ви можете бачити, наскільки тут активно розвивається девелопмент. Крім того, тут дуже така, знаєте, лояльна податкова система, на відміну від, скажімо, Каліфорнії, де просто обкладають податками всіх і чим можна. Також тут дуже високий стандарт шкіл. Публічних шкіл, що є надзвичайно важливо для Америки, і таким чином дане місце є привабливою точкою для молодих сімей. Дуже сильно зараз розвивається економіка, є колосальний потенціал, і сам факт того, що Остін знаходиться прямісінько в центрі так званого Техаського трикутника, це є величезного метрополіса з населенням майже 20 мільйонів людей. Скажімо, на півночі є місто Даллас, на сході місто Х'юстон, а на півдні місто Сан-Антоніо. Так ось, Остін знаходиться в самому центрі, і звичайно, що оце перехресні, я не скажу торгівельні шляхи, а радше оце таке ядро величезного економічного центру, звичайно, що сприяє тутешній економіці.
Звичайно, що це все підтягує за собою купу талантів і молодих професіоналів. І я скажу навіть більше, багато інфлюенсерів з Кремнієвої долини також перебираються в Остін. Наприклад, один із моїх кумирів Тім Ферріс недавно перебрався сюди із Сан-Франциско Area. В мене, до речі, навіть є від нього відгук. Подивіться, він записав його ще в 2012 році, коли я лише починав свою блогерську діяльність. Okay, привіт, Орзуб. Hello, I might be mangling your language, but best of luck with everything, and I hope everybody checks out your site openmind.com.ua and keep it up. Серед інших відомих людей, які сюди перебралися, є, скажімо, топовий подкастер Джо Роган, про якого ви точно вже могли чути. А ще один, мабуть, з найвідоміших і найяскравіших маркетологів Сполучених Штатів – Райан Холідей. Тобто, в цілому, тут дуже позитивна атмосфера. Це також можна зрозуміти за кількістю людей, які бігають так навколо мене, коли я розповідаю про тутешню ситуацію. І, знаєте, навіть незважаючи на теперішню таку долі дал, так сумну погоду, мені це подобається. Тобто, Austin is the place to be. Але не лише глобальні гіганти переводять свої офіси в Austin. Також Україна має чим похвалитися. І, власне, тут знаходиться офіс нашої львівської компанії SoftServe. Мені вдалося організувати тутешню зустріч з Валентином. Валентин, привіт. Привіт. Дякую, що відгукнувся і прийшов до нас поспілкуватися. Я знаю, що більшість людей зараз вже перейшли на ремоут, але сам факт, що ми потрапили в осередок львівського бізнесу в топовому хай-тек місті, дуже багато про що говорить. Розкажеш трошки нам, як тут все влаштовано? Звичайно, дуже радий вас бачити в нашому офісі остінському. Ми, звісно, що не ходимо на роботу, як більшість людей в цьому світі зараз, але принаймні офіс є, і ми готові його показати, розказати, як у нас щоб відбувається в звичайний час. Ну, дозволю себе трошки поправити. Насправді, SoftServe також можна сміло вважати глобальною компанією, адже діяльність вашої фірми представлена є на багатьох континентах. Де у вас є офіс? Ми покрили дуже щільно Америку, повністю покрили Європу, Азію зараз покриваємо, Африка, Близький Схід. Що ви маєте увазі покриваєте? Ви маєте там представництво? Маємо представництво, маємо клієнтуру, маємо людей, які туди регулярно літають до замовників. І загалом скільки в SoftServe працює людей? Близько 10 тисяч людей. 10 тисяч. З них в Україні, я так розумію, 4-5. Десь так. І, друзі, офіс SoftServe є одним з найбільших у Львові, де зосереджено порядка, мабуть, 2 або більше, ніж 2000. Більше, ніж 2000 осіб. Хочу від себе додати, як львів'янин. Знаєте, це такий локальний Google, мені здається, у Львові. В мене купа знайомих працює на SoftServe. І ви займаєтесь переважно різною розробкою, так, девелоперською SoftServe. Я задіяний в багато навіть різних громадських проєктів, співпрацюю з міською радою. І мені так здається, що всі от найкрутіші чуваки, вони якось певною мірою або з SoftServe пов'язані, або з якимись іншими компаніями, які сповідують такі самі прогресивні ідеї. Навіть додам, що свого часу я особисто сам подавався на роботу на SoftServe, але мене не взяли. От тоді я хотів пройти на посаду юриста в сфері IT. Ну і все, довелося стати блогером. Думаю, що вийшло теж не погано. Найбільша професія світу. Абсолютно. А що тебе привело сюди? Розкажи нам трошки про ваш офіс в Остіні безпосередньо. Офіс в Остіні є вже тут близько 7 років, як відкритий. Ми прийшли в Остін ще до того, як з'явився такий величезний попит на Остін. Нас сюди привело те, що дуже багато клієнтів SoftServe були зосереджені в Остіні. Ми починали працювати з такими тепер вже гігантами, як HomeAway, такі гігантами, як RetailMeNot, BuzzerVoice, Zillion. Це величезні компанії, які зараз відомі на весь світ. А тоді, коли ми з ними починали працювати, вони були більше в стані стартапу, їх мало хто знав. Вони не могли навіть собі дозволити, мені так здається, відкривати офіси в топових локаціях, типу Сан-Франциско. І вони відкривались в Остіні, і разом з ними ми сюди прийшли, і тепер разом з ними Остін перетворюється на величезний хаб айтішний. Круто, тобто можна сказати, що
основною мотивацією для вас відкрити офіс в осінні було стати ближчими до своїх клієнтів? Абсолютно, так. Це вирішує дуже багато питань. Круто. Друзі, ви бачите, яку можна провести паралель. В одному з передніх відео про американську мрію я показував історію мого однокласника Павла Правника, який, виробляючи хендмейд продукцію зі шкіри, для того, аби бути ближче до своїх клієнтів, приїхав в Америку. Ну і фактично таким чином бізнесові процеси працюють навіть в колосальній IT-індустрії. Тому беріть це на замітку. Follow your clients. Чи не зникла потреба орендувати приміщення отут в даунтауні, яке, мабуть, дуже багато коштує, в такій локації, коли от ми щойно сюди прийшли, так, з Мартусею? Ну, я вам скажу, що порівнюючи з Флориду, про що в мене дуже багато вже випусків, в Техасі дуже скромно все. На вулицях фактично майже не видно людей, там пусто. Чи є сенс тримати таке приміщення? Ну, по-перше, треба зрозуміти, що вся ситуація з пандемією, вона дуже швидко вже розсосеться. Вже по Техасу цифри нових захворювань дуже сильно. Вакцинують людей вже. Тому найближче навіть не місяць, а вже, напевно, тиждень ділова активність буде зростати. Так? Це навіть видно по тому, скільки машин стало на дорогах. А навіть якщо зараз компанії почнуть здавати назад орендні приміщення, то вони потім знову не візьмуть їх. І це забуксує весь ринок дуже сильно. Тому що зараз, щоб ви розуміли, ринок офісної нерухомості в Остіні забуканий, тобто він зарезервований на декілька місяців або років наперед. І все більше і більше компаній сюди приїжджає. Так, не дивлячись на те, що є зараз пандемія, навіть під час пандемії попит на нові будівлі офісу, він не зменшився в Остіні. Угу. І ви можете побачити навколо, ми потім покажемо вам, що на місці парківок ще рік назад, там не було парківки, тепер вже виросли декілька хмарочосів. І це не 10-15 поверхів, це по 30 поверхів хмарочоси розставлять навколо нас. Круто. А давай подивимося, покажеш там екскурсію, що тут відбувається в офісі. Я думаю, всім буде цікаво. Американські офіси досить типові. Вони мають таку дуже красивий, гарно оформлену вхідну групу. Дуже красивий ресепшн, який виглядає більше як місце керівника компанії. Є, звісно, що зона певна відпочинку, але треба розуміти, що в часи бурного росту, які ми зараз переживаємо, нам довелося зменшити кількість, скажімо так, зон для відпочинку за рахунок того, що ми додавали більше місць робочих. І ви можете навіть бачити, що ще рік тому робочих місць було, напевно, менше вдвічі. Зараз їх додалося, бо збільшилась кількість людей. Ми вже казали, найближчими тижнями чи місяцями ці люди повернуться в офіси. У вас тут американці працюють чи лише українці? Тут працює десь 50 на 50 американці-українці. Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими американськими колегами. Робоча мова англійська зазвичай, тут українську тут почути можна хіба що на перерві кавовій, а так зазвичай це англійська мова. Ви можете бачити такий от вигляд з нашого 15-го поверху. А вигляд бомба! Це 15-й поверх, ви можете подивитись справа, оцей величезний валетний будинок, його не було ще рік тому. На його місці була парківка. Вам не заважало працювати, коли його будували тут? Тут досить хороша звукоізоляція, досить потужні стекла стоять, тому скло стоїть, тому не чути абсолютно нічого. Так само з того боку ви бачите ще один будинок, якого не було ще на оце теж ось цей тавер. Його теж збудували щойно. Я так розумію, що оцю парковочку, мабуть, теж будуть забирати невдовзі. Парківку або добудують зверху. Бо так побудовані американські офісні будівлі, що перші скільки поверхів. Наприклад, в нашому будинку це 10 перших поверхів, це парківка. Тому ви не бачите на дорогах так вже багато запаркованих машин. Тому на місці цієї парківки дуже вирогідно зверху може вирости ще один хмарочос, який буде кріплений знизу слаями і поросте вверх. Клас! Слухай, круто! Дякую, що дав можливість до вас завітати в такий позаурочний час. Які плани далі? Далі, напевно, повернутися до роботи з дому на декілька годин, потім вже, напевно, буду проводити час з сім'єю, як завжди. Клас! Супер! Дякую! Друзі, колеги Соцсерву, як це, keep up, робите чудову справу. І я, до речі, недавно на фейсбук-сторінці нашого спільного, твого колеги, мого знайомого Володимира Семенишина, також одного з віце-президентів компанії, як і ти, побачив пост, що ваша компанія відкрила порядка 700 вакансій.
Друзі, 700 вакансій на софтсерв. Айтішна індустрія, в яку, ну, мабуть, більшість людей бажають потрапити чи принаймні бути якось дотичні. Заходьте на сайт компанії, дивіться. Я впевнений, що ви знайдете для себе ту чи іншу позицію. І ще хочу додати, якщо ви хочете працювати в IT, то не обов'язково бути програмістом і знати код. Індустрія наразі є вже настільки розвинута, що тут і місце для гуманітарного сектору, так, для технічних спеціалістів. Я навіть як юрист свого часу хотів влаштуватися в IT. Тому заходьте на сайт компанії, користайте і бажаю вам всього найкращого. А ми далі продовжуємо досліджувати Остін. Вау! Надзвичайно цікаво було потрапити в офіс софтсерву ось тут, в Техасі. І так, на повному серйозі, якщо у вас є інтерес потрапити в IT або почати якось більше розбиратися в тій сфері, то окрім загальнодоступної інформації, я також рекомендую вам підписатися на дуже цікавий україномовний канал про пристрасті в IT. Мого колеги Євгена Андриканича, він з Закарпаття, є практикуючим айтішником і віднедавна веде насправді класний канал, в якому занурюється в різноманітних нюансів айті-середовища. Лінк на канал Євгена буде біля цього відео, і я впевнений, що ви звідти почерпнете в себе дуже багато всього цікавого і корисного. Підписуйтесь! Завжди круто, коли є ось такий чудовий скайлайн. Не знаю, як вам, а мені в такій перспективі, з такого ракурсу, він чомусь нагадує Мельбурн. Це зовсім протилежний кінець світу, але атмосфера чимось подібна, тому що Мельбурн також є одним із найбільш комфортних міст у своїй країні, в Австралії. І я вам ще рекомендую це відео переглянути, щоб зрозуміти, в чому полягає його фішка. Знаєте, що ще? Тут насправді відчувається, що це є абсолютно нове місто, де тільки-тільки починається прогрес. Достатньо було перейти річку на протилежний берег від колосального даунтауну, так, з хмарочосами, як ти відразу потрапляєш в звичайний такий, знаєте, техаський райончик, який можна побачити там в будь-якому локальному, умовно, райцентрі. Зверніть увагу ось на ці будинки. Це от реально, це 500 метрів від річки, від хмарочосів. Село селом забите, щось там якісь руїни. А ось тут відразу навпроти вже сучасні, так, сучасні кондо. Ось там ми бачимо даунтаун. А тут поряд ще от якісь колишні бараки, які потихеньку ревіталізовують і формують своєрідний, не знаю, там кампус чи інший спортивний комплекс. Десь на таких контрастах і, мабуть, відчувається ізюминка життя. І окрім айтішників та представників технологічних професій, також тут є великий сектор креативного класу. Це, власне, район South Austin, Південний Остін, капітан очевидність. І він вирізняється концентрацією креативного класу. Так, саме тут є ось такі різноманітні хіпстерські кафешки, сюди різні неформали представників субкультур, всі сюди приходять. Ясна річ, що зараз внаслідок пандемії ця двіжуха трошки прикрилася, але я не досліджував цього питання, зверніть увагу. А просто зрозумівши атмосферу в місті, очікував таке тут щось побачити. І не прогадав. Люди потихеньку в бар підтягуються, сьогодні четвер. В принципі, можна сказати, що довгі вихідні вже починаються. Це сигнал про те, що мені треба йти, тому що в нас трошки інша програма сьогодні. В осінні є така особливість, що навіть при тому, що місто вже є глобальним, так, гравцем на економічному ринку світу, то все одно зберігається, знаєте, ось це таке відчуття
невеличкого містечка. Я показую приклад, як виглядають локальні квартали відразу після річки. І, власне, в одному з таких ми проживаємо. В нас по каучсерфінгу, знову ж таки, нам запропонували там припаркуватися поряд. Зараз у нас така лампова вечеря. І колега запропонувала показати, як виглядає її будинок, який я збудований в 1952 році. І це є такий типовий приклад навколишньої архітектури. Давайте подивимося. So this is the 1950s kitchen. Ух ти! Єй! This is not brand new. This Elvis. Yes. Друзі, все з 50-х років. Ось так, так жили американці 70 років тому. This is my grandmother. Бабця. That's my babsa, that's my other babsa. That's probably in the 50s. Oh, she's so beautiful. My house is very much like about my grandmother's. This is the living room. Uh-huh. Вітальня, друзі. This is Tatiana. Tatiana. Oh, she looks good. Tatiana, Tatas. Yeah, she looks good, yeah. Yeah, she's from all occasions. Це Таня. But this is their Victrola. So, ух ти. It's like you wind it up. І грамофон, точно. Yeah, it works? Yeah, I think so. Зацініть, друзі, реально, яка квартира. There we go. Цікаво, колоритно. Тут тільки телевізора не вистачає, такого, знаєте, чорно-білого. Атмосфера бомба. So my grandma used to dance. Yes, sure. Where? Correct. What's your city? We live in Lviv, this one. Друзі, тепер для довідки. Ми в Америці вже подорожуємо більш ніж 2 місяці. Ми прилетіли в Чарльстон, Північна Кароліна. Тусувалися ось тут. Є декілька відео про цей регіон. Далі спустилися вниз на Флориду. Були в Майамі аж цілий місяць. І зараз, під час цієї мандрівки, ми з Майамі їдемо через Південні Штати. Ось так, аж в Лос-Анджелес. Тому слідкуйте за цією мандрівкою. В нас дуже багато всього цікавого відбувається по ходу. Однією з особливостей Остіну є надзвичайно активне і розвинене соціальне життя. Крім того, це не лише столиця IT, це також світова столиця живої музики. По місту є купа різноманітних ось таких майданчиків, де люди вночі приходять, тут є купа простору, замовляють надзвичайно смачну техаську їжу, яка чимось наближена до мексиканської, і собі тусять, спілкуються, гарно проводячи час. Ми також очікуємо виступу живої музики, буде казати місцева банда. Сподіваюся, послухаємо ще тутешнє кантри. Ось таким цікавим видався Остін. Ви знаєте, я навіть прослідковую певні паралелі з моїм рідним Львовом, адже тут можна побачити багато чого спільного. Скажімо, в історичному плані, як Остін, так і Львів були столицями окремих республік в часі своєї історії, які згодом були вже об'єднані з більшою частиною сучасної великої нації. Тут дуже активне соціальне життя, яке бурлить і яке, звичайно, що приваблює до себе поціновувачів справді комфорту. Теж це притаманна риса як для Львова, так і для Остіну. А крім того, тут бурхливо розвивається економіка і майбутнє є доволі багатообіцяючим. Постійно росте IT-сектор і, знову ж таки, така сама річ відбувається у Львові.
Я особисто дуже добре відчуваю, як позитивно відбуваються певні такі, знаєте, фундаментальні зміни в економічному плані у нашому місті. Воно не залежить лише від туризму і дивиться в майбутнє в напрямку розвитку певних sustainable технологій, sustainable індустрій. Тому, будучи ось тут в Остіні, так, столицею IT-шної сфери, ми теж з вами чудово знаємо, що Львів є дуже важливим гравцем в IT-індустрії не лише України, а й навіть робить певний вагомий вплив у Східній Європі. На цьому в мене все. Якщо, друзі, вам це відео сподобалось, з вас лайк. Я особисто кайфанув від цього міста. І вже далі готуюся до виїзду у справжній традиційний Техас. Навіть підготувався певним чином, як ви бачите, і мені вже не терпиться побачити, що ж відбувається в преріях. Сподіваюся, вам теж, тому підписуйтеся і до зустрічі у наступному ролику. Па-па!